Я намагалася завжди з ними говорити відверто, і тому і зараз продовжую це робити. Зі старшою донькою це легко, це доросла вже людина. Все читає, все бачить і знає, що ми маємо здобути, які перемоги для того, щоб закінчилася війна. З сином по-іншому, він у нас такий, знову таки, підростаючий політолог, він все знає, він дає поради військові, що, які нам потрібно закупити, батькові в тому числі. Я намагаюся просто витримати весь цей період і розлуки. Наша родина роз'єднана, і ми бачимося з Володимиром періодично тут в офісі. Я можу зайти до нього, якщо сьогодні в нього не буде якоїсь наради, з ним привітаюся. Діти, якось вони розуміють, що цей період коли закінчиться, але постійні питання, ну коли вже, вони постійно в нашій родині існують.